Президент Танзанії Джон Магуфулі, який заперечував коронавірус, помер. Хоча офіційно повідомили, що причиною смерті стало хворе серце, в опозиції впевнені, його вбив ковід. Два тижні лідер не з'являвся на публіці. За повідомленнями ЗМІ, лікувався від корони чи то в Індії, чи то в Кенії. Раніше президент пропонував боротися з хворобою молитвами та цілющими травами. Танзанію оголосив зоною вільною від епідемії і кликав туристів на острів Занзібар. Карантину в країні не запроваджували, а від вакцин відмовилися.